Тут упівці зберігали харчі, зброю, різне обладнання, жили по декілька днів, а то й місяців. Взимку земляні схованки були місцем порятунку, навчання, створення агітпродукції. Конспіративні житла українських підпільників, криївки та бункери стали справжньою проблемою для НКВСівців. Вони довго виявляли місцезнаходження упівських підземель, розробляли спеціальні методички та інструкції з необхідними порадами для поплічників. Пізніше український досвід конспірації радянські спецслужби застосовуватимуть за кордоном, зокрема у воєнній кампанії у В'єтнамі. Криївки та бункери дослідники Другої світової війни вважають українським брендом. Незважаючи на певні спроби місцевих партизан у Прибалтиці, українські підпільники досягли значно більших успіхів у спорудженні підземних жител. 1940-41 роки, тоді, коли на території Волині і Західної України діяло підпілля ОУН, і дійсно ці підпільники знаходилися в дуже важких таких умовах, адже потрібно було десь переховуватися. І, в принципі, була вказівка від керівництва будувати так звані зимівники. Ну, зимівник – це і є та сама Криївка. Однак вже через 2-3 роки, разом із поширенням та організацією УПА, облаштування криївок вдосконалюють, а наприкінці 40-х років їхнє будівництво стає мистецтвом, на якому спеціалізувались окремі фахівці. Враховували такі моменти, це щоб вона не так затоплювалася, хоча уникнути цього було досить складно, особливо весняну пору року, тому що підходили ґрунтові води, тому потрібно було обирати якісь підвищені місця. По-друге, наприклад, було багато таких нюансів, це заглиблення самого зрубу криївки, тому що якщо над нею, ну якщо вона не під хатою, а десь у полі чи в лісі був тонкий шар ґрунту, то відповідно тепло самого приміщення розтоплювало сніг над криївкою і була чорна пляма. Це був демаскуючий фактор. Окрім того, уважно маскували вентиляційні канали, які можна було помітити затаненням снігу. Саме за цією ознакою досвідчені чекісти часто виявляли криївки. Намагалися побудувати десь біля потічки, намагалися десь побудувати біля такої гущавини, що в неї страшно заходить. Хащі. От ті хащі робився один з виходів. Ну, де вони там робили собі туалет, скажімо. Там місце було для відходів. Де інакше могли подітися? У Криївці знаходилися, робили все те, що необхідно для життя, підземного життя. Було, будувалися нари під однією з сторін Криївки. По-перше, що стіни закладалися або цілими брусами, або колотими брусами, сухими. Затикалися мохом, щоб не тягнуло вологою. Упівські інженери дбали також і про мінімальне опалення. Облаштовували Криївки буржуйками або примусами. Хоча використовували їх рідко, аби, знову ж таки, не видати себе. Дні, тижні і навіть цілі місяці проводили українські підпільники у Криївці. В умовах суворої конспірації вони відпочивали, створювали листівки та планували роботу на майбутнє. Підпільні помешкання можна умовно класифікувати за призначенням. В одних зберігали продукти, в інших – зброю, а деінде ховалися підпільники. Спочатку криївки більше використовувалися як склади, тобто вони споруджувалися для зберігання великої кількості продуктів харчування, обмундирування, зброї, інших необхідних речей. Також облаштовувалися підземні такі спеціально обладнані приміщення, бункери для друкарень. Оскільки друкарні мали досить багато обладнання, потрібно було, щоб персонал десь працював. І якщо вони б знаходились на поверхні, то їх швидко би виявив ворог. Подекуди про безпеку підпільників у Криївці дбали чатові, які стежили за ситуацією зовні. Вони пильнували кожний звук навколо. Якщо, наприклад, застало, коли чоловік став на чатах і чув, чи коні фиркають, чи хтось там голосно говорить, чи стукає сокира, щось робить. Це все передавалося всередину, щоб знали, який стан. Чи пташки збунтувалися? Ага, значить, якщо пташки загелготіли,
хтось десь є посторонній, можливо, це був, може бути ворог. Чи їхали хлопці, везли дрова, чи там інші, чи це все передавалося через повітря від вид, або стухалися в віко. Ну, хто стояв на чатах, він ташкою кричав. Якщо це було так уже більш серйозно, він стукав у віко. А віко – це собою був квадрат, на якому росло дерево чи кущ, який прикривав вхід в криївку. Але якщо це було вже тривога, таке, що ворог наступав, то дзвонили в дзвоник. Спочатку підпільники облаштовували криївки поруч з господарствами родичів. Коли НКВСівці почали виявляти такі зв'язки та переселяти неблагонадійні сім'ї, упівці взялися вербувати молодих комсомольців, керівників колгоспів та інших партійців. Вони розуміють, що потрібно будувати криївки десь там, у тих людей, в яких не буде підозри. Вони навіть намагалися домовитися з комсомольцями, з якимись колгоспними активістами, тобто з людьми, ну, на яких не буде падати одразу підозра, що вони підтримують українських повстанців. Але чим далі це ставало все важче робити, тому що за те, що людина допомагала повстанцям, дозволила побудувати бункер у своєму господарстві, було введено термін ув'язнення 25 років. Наприкінці 40-х років у чекістів навіть з'явився спеціальний термін – «бункерна війна», який означив немалі зусилля радянської влади на подолання українського підпілля. Волинськими селами ходили спеціально навчені фахівці, НКВСівці організовували агентурні мережі. Коли знали НКВД, що є криївка, не чіпали. Вони просто вислідковували, хто приходить, звідки приходить, що несуть, а нападали весною. Коли ці хлопці були знесилені, ну, уявіться, під землею, тут так зима приходить, та вітамінос страшний. А тоді, щоб вже легше було добити. Ну і більше, щоб добити інформації більшої. Звичайно, що ті, хто виходив потім через півроку на повітря, то вони були підсліпуваті. Жити декілька місяців у Криївці було надскладним випробуванням для повстанців. Для того, аби зняти психологічне напруження, яке виникало від тривалого перебування у замкнутому просторі, керівництво підпільників розробило чіткий розпорядок дня. Вони молилися, навчалися та займалися іншими справами. О 6 ранку вони прокидалися, робили зарядку, потім снідали. З 8 до 12 навчалися. Повстанці вивчали основи різних наук та предметів. Крім читання Святого Письма, це були курси політичної грамотності, географії, будови зброї, військової тактики. З 12 до 14 годин повстанці обідали, а потім знову вчилися. З 17 до 18 вечеря, з 18 чистка зброї. Це було теж святе, зброя повинна бути завжди чистенька, завжди це все акуратно. 8.05 – вечірня молитва і сон. Крім навчання, у Криївках займалися іншими справами. В першу чергу створювали листівки та іншу агітаційну продукцію. Якщо вони, наприклад, не друкували літературу, то, можливо, вони займалися просто її зшиванням там, чи впорядкуванням якогось архіву. Вони теж могли лагодити, були спеціалісти, які там лагодили радіоприймачі, друкарські машинки. Видавнича діяльність в бункерах та криївках – це унікальне явище в історії партизанського руху. Підпільники створювали листівки, плакати і активно розповсюджували їх серед українців. Деякі зразки потрапляли за кордон та інформували міжнародну спільноту про істинне обличчя радянської влади. У Криївці художник Ніл Хасевич розробив образ української візуальної пропаганди. Це були карикатури, нагороди, бофони. В надскладних умовах він вирізав дереворити і вчив цьому ремеслу учнів. Ось інструмент та макет криївки, у якій працював талановитий митець. Замість кульмана у Європі він обрав напівтемну землянку, де створював неповторні шедеври мистецтва. Виготовляв кліше своїх дереворитів і розмножував, виготовляв листівки, заклики різні. Крім того, він навіть навчав учнів. Тобто в нього була школа невеличка, йому по зв'язку приходили
до нього хлопці молоді, які мали художні хісти, він намагався хоча б передати їм ази оцієї техніки, якою він володів. З початком 50-х підпільникам стає складніше протистояти спецслужбі багатомільйонної держави. У різних місцях викривають криївки. А найбільший бункер виявили біля села Дермань ще у 1945 році. Ось його схема. Там довгий час дерманці добували камінь для власних будинків чи на продаж. І ось у цих каменоломнях була влаштована досить таки чималенька криївка, там перебувало кілька загонів повстанців. І на початку 45-го року вона була виявлена, і кілька тижнів спеціальний підрозділ внутрішніх військ НКВС займався тим, що штурмував, викурював повстанців звідти, підривав ходи і так далі. Схеми з описами, інструкції та методички з виявлення криївок радянські спецслужби пізніше використовуватимуть у різних воєнних кампаніях за кордоном. Досвід оцієї партизанської боротьби українського підпілля, українських повстанців використовували навіть в'єтнамці під час своєї війни. Вони будували оці такі нори, так би мовити, прямо під ногами у ворога. Якщо подивитися російські там чи якісь інші фільми, які розповідають про першу та другу чеченські війни, ми бачимо, що чеченці теж, от, особливо невеличкі мобільні групи, почали от споруджувати такі сховища, або навіть от під селами робили цілі такі укріплені райони. Про успіх конспірації у півських жител свідчить неоголошена війна радянських спецслужб, що активно тривала декілька років. Досконалі криївки підтверджують, наскільки українці прагнули власної незалежності.